6 липня о 12 годині, приблизно о 12 годині, на території лісництва виникла пожежа на площі біля 100 гектарів. Пожежі, повінь і знову пожежі. Цього разу горить Луганщина. На цій вулиці чи не кожне друге подвір'я вигоріло вщент. Ми локалізували цю пожежу, але вже об 11 годині в районі села Нова Хтирка виникає ще одна пожежа. Ми накопичили біля 230 одиниць техніки. Тому на даний час розвитку пожеж немає. Ми поки що, ну ви самі поймете, що інтенс стрес. І що сутки не пройшло, поэтому на роботі прошусь відпускати, тому що там, говорю, ну наскільки серйозно, ребята подкинули через Александровку машиною. Сразу подскочили тут, ну ще один дом не горел, горел сусідський. Температура сумасшедшая, я знаю, що у мене стелёнок в сараї стоїть. Я до двері, тому що вони ж згоріли, ну ожог рук. Ну вирвав, ну живое. Как оно выскочило, каким чудом, я не знаю. По-перше, я хочу висловити свої слова співчуття всім сім'ям, які втратили через цю пожежу своїх рідних, близьких людей. На зараз є інформація, що це 5 людей. Будемо вірити і надіятися, що більше жертв не буде. Перш за все, пріоритет – це люди. Переселенням зараз займається голова обласної державної адміністрації. Продовж цього дня буде вирішено це питання. Ми вирішили надати 300 тисяч гривень кожній родині, яка втратила дім. І зараз ми проговоримо з Кабміном, у них паралельно йде засідання уряду. Ми виділимо кожній людині окремо ще по 20 тисяч гривень для підтримки. Я думаю, що це не вся допомога. Я не знаю ще всі проблеми. Я думаю, що люди нам розкажуть. Крім цього, все ж таки голова обласної державної адміністрації долучить своїх помічників і пройдуться всіма домівками і зрозуміють, тому що є якісь окремі проблеми, я впевнений, у кожній родині, де треба допомогти, де допомога може бути не тільки вимірюватись коштами. У 2008 року була велика повінь, міст був зруйнований, почали будувати наступний міст. Щось. Да, заглох. І ось цей міст у нас в народі називають міст нездійснених обіцянок. Тому що тут були прем'єри, міністри, Омелян приїжджав, всі фотографувалися, нічого не рухалося. Тому маємо велике натхнення зробити, власне, завершальний акорд. І... Дуже швидко. Чи ми в жовтні його? Ні. Листопад. Якщо тут всіх, давай всіх на вулиці. Добре, окей. Це ж важливо, ну розумієш? Я все розумію. Хай вони приїдуть і всі будуть, все всі компанії. Все я думаю, це соціальна місія, хоча й за кошти. А другий міст, який ми тут теж добудовуємо, це великий міст на трасі Р-62. Це теж довгобуз 2009 року, він вже на завершальній стадії, ми вже цього року в жовтні його відкриваємо. Прут – це є також наш державний кордон з Румунією. У нас є проблема по річці Прут в тому плані, що з нашого берега підприємці дуже активні здійснюють виїмку гравію, і річка заходить на нашу сторону і таким чином дарує Румунії все більше і більше території. Да. Через те, що ми забираємо, річка заходить. Збирав наради поліція, СБУ, прокуратура. Варто підняти лише дрон над Прутом, прилетіти, подивитися, що це кратери більше, ніж на місяці. Скільки грабували це все? Роками. Ні, ми не можемо зробити. Немає бази тої, немає можливості, а це порушення адміністративне. Тобто є десятки, є десятки пояснень, чому неможливо, але є факт, який бачить вся Буковина, про те, що грабуються просто десятиліттями прирічкові території, а потім отакі наслідки. Доброго дня! Добрий день! Як ви? Нормально?
В чем помочь? Мост построим. Мост построим. В октябре. Построим в этом году мост. Именем Софии Ротару назвать? Можно, конечно. У нас тут народилась. Да, так и есть, да, недалеко. Да. Моя соседка. Ваша соседка? Вот назовем мост Софии. Дуже вам важко, ми вам співчуваємо. Все нормально. Ні, що чесно, така ситуація зараз. Якщо ви зрозуміли, ситуація у вас дуже важка, бачу дуже багато різних ситуацій у вас на цьому шлейфі. Ну, що зробиш? Ну, ви ж розумієте. Ми вам не брешемо. Спасибо вам большое. Ми вас підтримуємо. Давайте мы мост построим, вы хоть увидите. В принципе, куда мы приезжаем, где большие проблемы, в принципе, мы все делаем. Ну, по всей стране сложно. Много очень, проблем. Очень. За много лет. Уважаем здоровье. И вам так. Вам так же. Ми знаємо, що найскладніша робота, так вийшло у цьому році, найскладніша, випала лікарям, саме лікарям нашої країни. Чернівецька область отримала найпотужніший тиск від COVID-19. Хотів особисто вам всім подякувати. Впевнений, що дякуючи вам, я дякую і всім тим лікарям, і медсестрам, водіям швидких, які теж вам допомагали боротися з COVID-19. Але розслаблятися не можна. Ще боротьба ця не закінчена, і ми на вас, як просто громадяни України, дуже і дуже розраховуємо. Ще раз вам вдячні. Я радий, що цей пренатальний центр взяли в листопаді і вже в квітні здали. Я розумію, що це довго буде. Я вдячний, що упродовж 8 років люди щось хотіли, щось десь виділяли, якісь кошти. І зараз новий пренатальний центр сучасний, сучасною технікою. Тому я вітаю Чернівці і всю область з відкриттям такого центру. Ми, звичайно, раділи за те, що Вінницька область має добрі дороги, але всі чекали, поки дійде черга і до всієї України. Тобто ваша програма «Велике будівництво», вона синхронізувала розвиток всіх регіонів. Зараз ми знаходимося в новій школі з сучасним ремонтом, технікою, з ліфтом, з новим форматом і підходом до опалювання, що дуже важливо взимку. Ця школа відкриється 1 вересня, як і всі інші. Да, тобто по школам ситуація така, що вони будувалися і нарешті в цьому році добудуються. Тобто обов'язково у вересні місяці будуть робити 5 шкіл. Найцікавіший проект президента України – це приймальні відділення. Це те, що надихає лікарів, окрім 300% доплати, окрім уваги, поваги, квітів і орденів, вони бажають гідних умов праці. І тому оці приймальні відділення, на жаль, так було сказано, що це тільки опорні лікарні можуть претендувати, але ми трошки проявили зухвалість і крім 5 опорних, ще 4 додатково зробили ПКД. Тому раптом в Україні хтось не справиться, щоб ви знали, що в нас, я крім цих 5, ще 4 є, ми готові. Ну, отака ситуація. Бачимо, достатньо сучасний садочок, подобається, але поки що, мені ще не вистачає атмосфери. Атмосферу надають квіти, дерева, ну і перш за все діти. Я впевнений, що 1 вересня ця атмосфера тут з'явиться і буде приємно тут дітям навчатися і грати просто. Як садочок? Нічого? Гарний? Ну, прекрасно. Буде? Вересня буде. Обов'язково. У вас же є, он, кому піти. Ладно, раді бачити. Бажаємо здоров'я всім. У вас дуже красиво, лелеково. Ну, окрім шкіл, садочків, ми ж будемо добудовувати ще 100 культурних об'єктів. Це музеї, театри, замки. І також ми збільшуємо кількість доріг державного значення і сподіваємося, що і місцевого значення також. Зараз на
знаходимося на роз'язці, вона виглядає формою тризуба. Плануємо збудувати 90 км доріг в цьому році. Автодор хоче довести до 200 і плюс ще місцеві дороги, комунальні дороги, в цілому десь 340-350 буде кілометрів нових доріг. Це прекрасний результат, дай Бог, що ми в цьому році все це зробили. Я завжди кажу, зробіть нам дороги, а все решту люди самі зроблять. Ми зробимо дороги. У нас люди трудолюбиві, вони знають, що треба робити. І не будуть спихати все на президента, що він має зробити. Дороги будуть. В цьому році ми почали програму «Велике будівництво». Це не значить, що наступного року ми не будемо будувати. Це початок. Наступного року у нас є друга частина цієї програми – це 100 культурних об'єктів. Стратегію розвитку Чернівецької області на період до 2027 року якраз туристична галузь визначена однією із наших смарт-спеціалізацій і є стратегічною. Серед головних туристичних магнітів Чернівецької області варто виділити насамперед такі. Це якраз університет, де ми з вами перебуваємо, всесвітня світова пам'ятка ЮНЕСКО. Я думаю, це щастя бути студентом у вашому університеті. Сказати по-чесному, то ми знову впираємося у вічне інфраструктурне питання. Уже навіть міф такий, який говорить про те, Чернівці – це що, острів? Це острів, до якого неможливо добратися? Тому ми мусимо працювати над тим, щоб збудувати додаткову залізничну гілку, яка би напряму з'єднала нашу Буковину із столицею України, а не через об'їзд через Республіку Молдова, як доводиться тепер їздити транзитом весь час через Молдову. А це реальна проблема, тобто це є інфраструктурна проблема. Я просто не знаю, чи є у вас якісь напрацювання, якась є програма і пропозиція. Мрія, пропозиція, можемо чітко її конкретизувати і подати. Оце дійсно вже нам цікаво, як державі. Це проєкт складний, а завжди хочеться вирішити складні проблеми. Тому давайте цю проблему, дякую, давайте це питання. Я думаю, що раз ви про це говорите, і якщо цього немає, дійсно це пріоритет. Є потенційний інвестор, який готовий вкласти, але правда в 34 кілометри, все-таки ми тоді напряму по Україні проїде поїзд і в комплексі з сухим портом на воду у Сіреті на митниці. Ви прийдіть, будь ласка, з програмою. Я думаю, що ми точно це зробимо. А може авіасполучення швидше? Я не знаю, просто в мене немає відповіді, тому що я не знаю глибоко цього питання. Ми багато говорили про дороги, про розвиток і експансію наших бізнесів в Європу. У нас є одна проблемка. Яким чином наш регіон, Буковина, південні частини Хмельницької, Тернопільської, Івано-Франківської області можуть комунікувати із країнами Центральної і Південної Європи? Насправді є на сьогоднішній день два шляхи. Один шлях – це через Чернівці на Сучаву і в круті серпантини Румунії і зайві сотні кілометрів. І другий шлях – це через Закарпаття, уже далі Чоп або Ужгород і таке інше. Мова йде про пряму дорогу, яка йде Чернівці-Красноїльськ в Європу. Ми будуємо цей міст, там, де ми були сьогодні, через річку Прут. Ми про цей пункт говоримо, про цю дорогу. Зі свого боку інфраструктуру дорожню ми добудуємо, тобто нема питань. Дивіться, ми в курсі цієї ситуації, пан президент взяв під контроль, там питання тільки в передачі зараз з однієї організації до другої, з ДФС до митниці. Пан президент контролює це питання, воно буде вирішено, паралельно Укравтодор будує дорогу і міст, який веде туди. Не до кожної кампанії, не до кожний день приїжджає сам пан президент, і це унікальний шанс. Перш за все, я хочу подякувати за справді унікальну можливість бути почутим. Ми прикордонна область, в нас є чудові ворота України, це Ягодин. І ми, на жаль, стикаємося постійно з проблемою, що ці ворота вузькі. Тобто там постійно черги. Що це таке для бізнесу? Це зрив термінів поставки, це втрата репутації і в кінці кінців це втрата грошей. Прокоментую дуже швидко, тому що ви не перші, хто на Волині ставить сьогодні нам це питання. Ми зберемо нараду після повернення в Київ, тому що ми ставили це питання декілька тижнів тому, вже ставили нашим відповідним органам вирішити це питання. Вони кажуть, в процесі. У нас дуже швидко відповідають нам питання в
процесі. То ми зробимо, щоб це питання, цей процес вже закінчився, ну, в пользу вашу, в пользу експортерів. Доброго дня, високоповажний пане президенте. Для мене величезна честь мати змогу виступати тут перед вами і перед членами вашої команди, вашого офісу. Тому, з вашого дозволу, я використаю цю нагоду для того, щоб проінформувати вас про декілька важливих медичних питань і запропонувати певні варіанти рішень. Перше, якщо дозволити, трансплантація. Я хочу від імені і пацієнтів, і лікарів вам подякувати за що? Максимально активізувалась діяльність по розвитку, по побудові системи. І дуже правильно ви говорите, що ви говорите про систему. Окремі точкові трансплантації не вирішують проблеми, але саме зусилля нинішньої влади, нинішньої команди, вони і призвели до того, що у нас, от, наприклад, на Волині наприкінці минулого року вперше за 15 років було виконано трансплантація серця від посмертного донора. У нас є чіткий план, і ми готові взяти на себе відповідальність і побудувати систему. Орієнтовний строк реальний – 2-3 роки. Ми пропонуємо і просимо вас при вашому офісі створити, але реально дієву, вищу медичну раду, але куди би входили активні керівники, професіонали, лікарі. Я вас запевняю, якби пані Уляна Супрун вийшла на таку раду з презентацією реформи, то дуже багатьох катастрофічних речей на сьогодні ми б уникнули однозначно, але щось би корисне і взяли. І ми готові це зробити. Ми давно це хотіли. Мені це запропонував ще Ємець, і він хотів очолити цю раду в будь-якому випадку, але ми не дійшли, тому що пішов ковід, він тимчасово став міністром, ну, був хаос, скажу вам чесно, було складно дуже. Тому я вас запрошую, ось контакт, пропонуйте списку, заходьте в раду, організуйте цю раду тільки за. Медичний бізнес завжди залишається якось так осторонь, ну, скажімо так, глобальних проблем в державі, а він має на сьогодні величезний потенціал. Для того, щоб якісно оновлювати медичний фонд, нам необхідне медичне кредитування, пільгове медичне кредитування. Зараз у нас є програма. Я не знаю, чи ви зверталися, чи пробували. Програма 579. Вам пообіцяти 2-3% – це поки що це майже неможливо. Тобто, ну, я розумію, що це правильно. Мені здається, що треба думати про бізнес, і 5% чи 7% – це, ну, дуже непогана пропозиція. Дуже важливе питання – це дефіцит кадрів, виїзд кадрів за кордон, виїзд сімей, виїзд людей, проживання на проживання в інші країни. У нас є така асоціація легкої промисловості. Для нас, для Західної України, найголовнішим питанням, таке є сьогодні, це міграція робочої сили. У мене достойна заробітна плата. У мене хто хоче заробити, має 15-16 тисяч гривень і 17 тисяч. Я кажу, у мене гроші валяються на підлозі. Тільки треба їх підняти, треба працювати. Поширена проблема, яка сьогодні існує в всій Україні, це відтік кваліфікованих кадрів за кордон. Чи маєте ви якісь наміри, щось, якусь програму запроводити? Чи є якісь ідеї взагалі? Що можна сьогодні зробити, щоб все ж таки менше їхало за кордон, залишалося тут? Ну, закривати кордони ніхто не буде. Це перше. По-друге, ви ж, чесно кажучи, самі розумієте, що можна багато чого розказувати, але поки не буде нормальних робочих місць, нормальною заробітною платою, ти нічим не утримуєш людей. Бо у нас 21 століття і у нас рабства немає. Що є? Ну, те, що я дійсно бачу. Можливості надати, щоб люди змогли відкривати маленький, середній свій бізнес. Тобто наша головна задача – зробити нормальні умови з приводу кредитування, щоб більш спрощена була процедура отримання цих кредитів за нормальними умовами до 10%. Друга історія пов'язана, чесно, з іпотекою. Я впевнений в цьому, не можна 25% витрачати на іпотеку. Люба молода сім'я вирішить, ну, слухай, я не можу тут купити, я тоді поїду в Польщу, яка різниця, де знімати, але там я буду знімати, але отримую
нормальну заробітну плату. Ми повинні надати хоча б умови. Якщо у нас там буде заробітна плата навіть на 200 євро менше, ніж в Польщі, але у нас будуть умови, коли людина може взяти собі квартиру без проблем під максимум 10%. Я впевнений, що до кінця року в тому чи іншому обсязі це буде. Незважаючи на кризу, про яку кажуть, незважаючи на ковід, все одно все це з'явиться. На сьогоднішній день не рубати ліс – це моя особиста думка і думка деревообробників. Не рубати ліс – це все одно, що не збирати урожай пшениці. Тільки відмінність в тому, що пшеницю збирають щорічно, а ліс потрібно зібрати урожай раз 50-70 років. І господар у нас у лісі один – це держава. А зараз Євросоюз дуже сильно критикує Україну? Так, що ми заборонили вивіз. Так, а з другого боку також хають нас за те, що 40% деревини все ж таки експортується. Ну, це було у 2018 році, зараз це вже є переробка. Але це також, можливо, неналежне поводження з деревиною в Україні, незаконні рубки і все решта. Ми готові, скажімо, сприяти тому, щоб зробити належним чином законопроект про ринок деревини в Україні для того, щоб наші мебловики не страждали пізніше при експорті меблів на європейські підприємства і щоб ми також, як переробники в Україні, також не страждали від того, що нас критикують за неправильно відібрану сировину. Так що, я думаю, що потенціал в Україні є. Підключайтесь, будь ласка. І ми готові тоді брати і Європейську бізнес-асоціацію, і самих лісівників, і бізнес, і розробити прозорий законопроект, який може мати майбутнє. Ви сьогодні були в одному ж такому магніті притягання як внутрішнього, так і міжнародного туристу, як Луцький замок. Але таких об'єктів у Волинській області є ряд. Вони дуже достойні і чудові. Це, зокрема, озеро Світязь, найглибше озеро України. Це стародавній Володимир, це село Сваловичі, це і резиденція Радзивіль-Волиці. Ми розробили ряд туристичних маршрутів, які ми пропонуємо нашим громадянам, які можуть приїхати, так само і туристам за кордону, і відвідати. Всі маршрути є адаптовані. Вони можуть бути як одноденні, так можуть бути і двох, трьох, і якщо мова йде про Сваловичі, про сплав на байдарках, там може бути п'ятиденний маршрут. Визначені у нас локації, де можуть люди похарчуватися, де люди можуть переночувати. Це все у нас розміщено на сайті Волинь-Туристична, воно все є. На прошлому тижні ми провели, на два тижні перед цим ми зробили зйомки, оцифровуємо зараз ці всі маршрути і робимо 3D-тури. Тобто є ряд таких об'єктів, які потребують підтримки. Чи планується, передбачається їх підтримка на державному рівні, промоція? Власне, зараз ми, Державне агентство розвитку туризму, спільно з Офісом Президента, з Міністерством культури та інформаційної політики, проводить такий промо-акцію «Мандруй Україною» з хештегом, тому діліться, тут важливо, щоб залучались усі. Ми відміняємо зараз візи. Що важливо, ми діємо. Те, в чому ми, мені здається, розбираємось. Наповнення туристом, в якого є гроші, наповнення цим туристом України. Окремо, якщо казати про Шельські озера саме, це, ну, у нас є такий проєкт президента, 25 магнитів так званих. Да. Ми зараз почали знову працювати над цим проєктом, швидко дуже. І Шельські озера зараз відробляються саме проєкти, проєктування. І саме зараз працюємо над зонуванням, ми зустрічаємося з інвесторами. Є інвестор, який хоче вкладати гроші, держава саме працює над інфраструктурою, інвестор працює над там, готель, чи якась там база відпочинку, чи ще щось. Вже цього року частина дороги, яка там є, ну, така найгірша, так, ми її робимо цього року, вона буде зроблена. Наступного року ми продовжуємо проєкт щодо цієї дороги. Якщо у вас є якісь, я не знаю, думки, чи ще щось, чи інвестори, яких ви там треба, щоб зустрілися саме ми в офісі, чи в Кабінеті міністрів України, приводьте. Якщо ви не хочете заходити, будемо допомагати. Ну, можна сказати, що це там інвестиційна няня в ролі Офісу Президента буде у ваших інвесторів. Основний меседж такий, що ми повинні дійсно сьогодні всі об'єднатись, консолідуватись, дійсно вибудувати партнерські стосунки між владою і бізнесом. Бізнес знає, що робити, і ми це зробимо. Прохання тільки чути нас. Друге, не треба нам помагати, не мішайте,
Ну і третє, чаще приїжджайте до нас, ми вам ще розкажемо. Ви ж кажете, не мішати, як же ж часто приїжджав. Ні, справа в тому, мішати, ви знаєте, про що я говорю. Я розумію. Коли кошмарять, коли не треба кошмарити. Ні. Так. Якщо когось кошмарять, взагалі, я вас в цілому прошу, для нас це болюче питання. Будь ласка, дзвоніть прямо і кажіть, нічого тут страшного немає. Вибудувати всю цю прозору систему, на це потрібен час. А поки що не хочеться втрачати той бізнес, який в нас живе, і який світлий. І це не жалітися, це про справедливість. Одразу дзвоніть, ми будемо вирішувати питання. Це нормально. Боже, фоткай, сонь! Як справа? А як бути з президентом? Це нормально? Клас. Ладно, дітвора, до побачення. До побачення.